Вітання, дорогі друзі! Черговий матч четвертого туру футбольного турніру «Еластіко» зимового, в якому зійшлися Ubisoft і Восток. Ubisoft у жовтій формі, ну а Восток, відповідно, традиційно для себе, у червоній. Бачимо непоганий збір у Востока, в принципі, хоча і є в них травмовані гравці, які, на жаль, не зможуть вийти на поле. Ну, все одно, збір завжди у Востока великолепен і... Один из игроков попал в топ номинацию на голосование голов. И я думаю, что за счет этой организованности команда из матча в матч прибавляет. Ну, Ubisoft, бачимо сьогодні не в оптимальному складі, хоча, можливо, це і піде їм на користь. Побачимо. Я думаю, що все-таки не вистачатиме капітана Величка Андрія сьогодні. Вже розпочинається Голосток, Горішко з м'ячем. Далі Купан Шоленко. Це пройти. Дається. Панасенко. Забавно, на самом деле форма одинаковая, но в разности того гамме. Какая же тебе больше нравится? Костя. Навіть не знаю, мені складно сказати. Мені всі форми подобаються. Всі гарні. Правильно, ответ коментатора, согласен. У мене, я нікому не надаю переваги. Школенко з м'ячем, чи Бондаренко до цієї атаки. Виходить передача, одразу Поліщук збирає цей м'яч, намагається розвинути атаку Ubisoft. Грав на Герасимова, то не точно, що зібрав цей м'яч. Горішко. Бондаренко. Синок на Панасенко. Тут грає Поліщука, знову Панасенко. Але там нікого немає зі своїх. Дуже очікував Олексій, що Ярослав Герасимов там опиниться. Одначе сталося не так, як гадалося. Горішков. Покійно проводжає цей м'яч Тулума. Розігрує правее. Я скажу, Костя, що тяжело придеться сьогодні обеим командам именно в плане атаки. Почему? Потому что обе команды формируют свою игру от защиты. И за счет этого, мне кажется, игра будет равной. Умеет сушить игру Восток. Немного команд в турнире у нас это делают, но делают упорно и хорошо. Это Восток и Интерны. Побачимо, чи вдасться справді засушити так гру, як ти кажеш. Сьогодні Востока. Ну, у всякому разі вони вже мають, як мені здається, репутацію дуже незручного суперника. І не просто всім з ними грати за рахунок мотивації і за рахунок їхньої організованості. І составу. Ну, а це все благодаря організованості. Я повністю з тобою согласен. Шкаленко тільки що прострілював, Титов не дає м'ячі пойти далі. Бондаренко отримує м'яч. Все далі. Збирає якраз м'яч, розглядається. Буде бити. Не зовсім прицільно, на жаль. Іскав то пространство, де можна розогнатися і пробити, ну а Панасенко там його перекрив. Поліщик з м'ячом. Шукаємо щось для пасу, продовження Герасимова. Дається, чи витися там Ярослава, то і далі на Панасенко. Одначе перший на м'ячі Олексієнко. Ну, винуждені в'язатися на самому-то ділі Ubisoft в этот темп, который, знаешь, просто быстрый пас, быстрый футбол. И играет на равных сейчас. Поліщук вытягивает из себя игрока, но сблизился с ним только что Апанасенко, и мы видим ошибку за счет хорошего активного прессинга Шкаленко. Еще ждали. Кутовый для Востока. Розігрували Восток і це просто закінчується сьогодні просто майже нічим. Все-таки виборов цей м'яч Станіслав Харченко. Скоро пав. Знову Харченко з м'ячем, небезпечно.
Я вот думаю, наверное, зря он наступал именно подошвой на левую ногу, потому что потом в итоге под правую подбирал, и на это ушло время. А так бы, наверное, воспользовались более перспективно этим моментом и, возможно, бы даже забились с того момента. Ломан с мячом будет сбрасывать. Герасимов отыгрывает на болячка. Но Герасимов должен был касаться мяча, но передача пошла не точно. Алексеенко будет водить. Харченко и далее, но не решается. Восток, Алексеенко. Хорошо, скоростные качества показывают эти игроки. Удар. Не совсем прицельно. Вони ще підтримують партнери по команді, ми чуємо. І криками, і свистом. Інтересно, зарані виставляв Тора по корпус. Я виграв позицію на це. Алексеенко. Ратись, закидаємо. Давайте вперед на Харченко. Одначе невеличке непорозуміння відбулося. Ну що ж, за великим рахунком дебют цього матчу зустрічі вже завершився. Поки що рахунок нічий. Алексеенко намагався пробитися. Не пропускає. Нападника попробує сам, може зіграти сам. Удержує м'яч. Отакують назад. Надіжне місце, як говориться, Поліщук. Разыграет со своей половины поля, с пространством. Намного продуктивнее это и делает. Да, у нас темп достаточно высок. И команда, я не скажу, что не старается дорожить мячом, но комфортно играть не получается. И так отыгрывать, как они отыгрывают. Титов выиграл на Тулумана. То есть не совсем удалую передачу видає, відверто кажучи. Мяч приходит до Востока. Харченко міняє. Ну, а це вже було відверто зайвим. Хотілося якоїсь краси, мабуть, Станіслава додати. Але не варто цього робити. Хто контролює м'яч? Ну, небезпечно так. Хто вчинив, міг би і загратися. Все ж таки останній. Герасимов. Открывается, никто не идет вперед. Либо не перехватил. Игрок Востока. Ну, грамотно, Тулумана оттянул. Панасенко. Алексеенко чіпився на м'яч. І далі Алексеенко той повертає. Рішили через дім зіграти. Кубишки, далі простріл. Момент насправді. Титов. Насенька потерял, где же находится мяч. Это способствовало тому, что время потерялось. И Кубышкин побежал туда, в зону, где бы там пробить можно было бы. Титов демонстрирует скорость. Хватило, правда, этого, чтобы перехватить. Герасимов. Панасенко. Алексеенко будет сейчас водить, Кубышкин рядом. Вот он мяч. Титов с мячом. Герасимов. Можно
нужно отыграть немного назад. Другой мяч на своей половине поля за развосток. Ну, дуже зграбно. Ну що ж, досить суха у нас перша половина першого тайму. Немає поки що забитих м'ячів. Я не знаю, з чим це пов'язано. Гарно грають в обороні, Артур. Помніш те, що я тебе говорив, що за счет хорошої самоотдачі і неплохої ігри, построєної від защити, вони зустрітились друг з другом, а от в атаке сложніше, тому що чтобы пойти в атаку, надо раз сосредоточиться, стать шире. И немножко не получается, с этим есть проблемы, потому что никто не хочет рисковать. Все играют, опять же, повторюсь, защиты, и вот за счет этого пока что равный счет. Ну, рано делать выводы, 10 минут только лишь сыграно, первая половина. Тайм первого. Мяч приходить до Ubisoft. Туноман повертає його до гри, набирає хід Панасенко. Титов. Кому шутати? Потом шутали на Вовченко. Ну и неплохой удар от Бондаренко. На самом деле, так, пока все притихло, решил пробить, проверить. Я думаю, Туломан занервничал. Там, схоже, Кубичкин. Кубичкин сам пробиває, не зовсім прицільно, на жаль. Опасно. Титов на замахе, хорошо подловил. Так. Вправо. Потом вже далі. Ну, а Вовченко не зміг зорієнтуватися. Сапаров вбрасує м'яч. Торопов. Горішко Іван. Через центр вирішив зіграти Вовченко. І зараз могла би бути перша комбінація, якби Вовченко п'ятого скидав. Ну і Шкалін так вовремя так підстраховує. Вот все-таки сакцентували свою ігру. Опять же, повторюсь. І от защити, і навіть за Шкаленко. Видимо, были определенные обсуждения у Ивана Горешкова. Ну, то есть, что стоит максимально все-таки отдаваться от защиты, потом же идти вперед. И он не позволяет себе так, как раньше, например, часто идти вперед, больше от защиты формирует свою игру. И, конечно, появился результат. Команда здесь стала сложно забивать, пробивать ее. Да, есть знаки. Обычно отлично все-таки подкидывают, как на мене. Далеко туди вперед, забирає спокійно цей м'яч Сафаров, підключає Горішкова. Коленко! Ось зараз кажу можливість. А от який сочний удар за голову взявся, тому що розуміє, сантиметрів на 5 ніже. І... Ну і непоганий сейв від Туломана насправді. Перекладь. Перечка? Да. Перечка? Да. Да. Перекладь була в цій ситуації. Там дуже, я скажу, не слабо. Коленко перехоплює. Ну і що? Юльонська ніде. Передача трішки не точно пішла. Міг би пробити Олександр цю ситуації. Може прокручитися. Хоплюється м'яч. Довго розганяється. Хороша можливість Вовченка. Задалеко відпускається м'яч. Досить жорстке зіткнення. Да, грубовато, конечно, как-то Коленко Александр пошел корпус-корпус.
передача, на жаль. Прищу. Кличко. Титов. Мороз с Иваном. Восток, есть шанс посоревноваться с принципом. Боец зачепится там. Мяч на Собскому. Будем разыгрывать кросс-аут. Не точно, значит, перший на мяч Поліщу. Там на Собский. Ну, зовсім, да, на жаль. Стало спочатку. Думаю, це що зробити. Прошувалася передача Панасенко, одначе він вирішив зіграти на Лисовського. Боротьба. Кидає назад Торопа, все ж таки. Харченко. Продовжить комбінувати. Я могу сказать, что где-то понемногу перехватили инициативу владения мячом. Все-таки Восток, и это явно скажется в ту сторону, что Ubisoft может попробовать воспользоваться контратаками, может попробовать воспользоваться быстрыми переходами в эти контратаки. Конечно, непонятно, получится ли. Побачимо, побачимо. В принципе, якісь натяки на те, що ти кажеш, ми бачили вже, можливо, один в даний момент дозволить розкрити цю оборону Востока. І тоді вже Ubisoft-то буде легше після того, як вони отримують хоча б невеличку перевагу. Одначе і Восток, я думаю, був декілька разів досить близький до того, щоб забити. І нав'язати свою гру Ubisoft-то. Титов прорывается, хорошо разыграли эту ситуацию. Сдается там. Кудышкин. Просто через всяким сочинами весов. Просто сдается. Шепутовый. Не зориентовался Коломан. Шепутовый. На своих торкнулся мяча. Мяч приходить до Ubisoft. Далі. Харченко зачепився за м'яч, буде бити. Переводить Олеман на кутовий. Продовжує атакувати Москва. Алексеенко отыграл обратно, Мандаренко борется с Панасенко корпусом. Ну, таке враження, що трішки затислися ж таки. Ростов зараз Ростов. Побачимо, чи зможе вистрілити команда жовтому в контратаку. Поки що не вдається це їм зробити. Побореться там ще Панасенко. Ну і пресинг дається в знаки, а от заробив. А часто спливає, в нас залишається не так вже і багато грати в першому таймі. Поки що 0-0. І важко комусь віддати перевагу. Мабуть, такі наполегливішими і активнішими були Восток в першому таймі. Чи дасть це свої якісь плоди, чи принесе якісь плоди, зараз ми недовзі дізнаємося. Герасимов продовжує Лисовського, зачепився за м'яч. Іграє на Панасенко, збивають. Треба далі продовжувати грати. Панасенко зіграє назад, скоріше всього, так і робить. Кліщук. Лисовський робить довгий Герасимов, до відіграє, не зовсім вдало, але відшукає, і тут все Харченко виборює м'яч, забиває. 1-0.
забиває під завісу першого тайму Харченко Станіслав і виводить Восток вперед. Ну що ж, неприємно для Ubisoft однозначно пропускати такий не обов'язковий насправді м'яч. Был в опасной ситуации Полищук, и получилось так, что смогли воспользоваться и перехватить этот мяч. Вот вперед закидали Алексеенко, зачепився Харченко, знав цей мяч, трошки позаважали один одному зараз. Він просто бореться до самого кінця Восток. Не зміг зупинити цю передачу Герасимов, хоча непогано. Ну і немного до кінця. Комбінація? Немного до кінця стоїть з першого тайму, на самом деле, тому що, як я розумію, тайм-ауту в нас не було. Неправильний розыгрыш. Кінець першого тайму, 1-0 на користь Восток.